Верховна Рада України підтримала в першому читанні законопроект про внесення змін до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації науковим, науково-педагогічним та педагогічним працівникам. Що зміниться після вступу даного доповнення в силу, розповіла адвокат Наталія Стегура. Дана пропозиція вноситься щодо звільнення від військової служби або відстрочка від призову щодо військової служби саме освітян. Відстрочка від військової служби буде надаватися науковим працівникам, що мають відповідні ступені та звання. В чинній редакції, яка станом на сьогодні є, а саме вище зазначеною статтею 23, передбачено, що мають відстрочку від військової служби працівники освіти, які мають наукові та науково-педагогічні працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових ступенів та організацій, які мають вчене звання або науковий ступень. Також там зазначено, що особи займають не менше як 75 ставки основного місця роботи. Мета даного законопроекту наступна. Даний законопроект внесений ще з тією метою, щоб в Україні зберегти освітній і викладацький потенціал України, щоб наші діти, які мають можливість і хочуть навчатися, могли здійснювати це право, ним користуватися і бути освіченими людьми. Тому для того, щоб врегулювати такі питання, був внесений даний законопроект, яким дозволяється звільнення від військової служби всіх працівників, які працюють в закладах освіти. Проте доповненням статті 23 не врегульовано питання щодо таких освітніх та наукових працівників. Але чинною редакцією, яка є станом на сьогодні в даному законі, не передбачено і не врегульовано питання щодо працівників, які працюють в загальній освіті та за основним місцем роботи. І не визначено також питання щодо відстрочки від військової служби працівників, які працюють у вищих навчальних закладах або передпрофесійних навчальних закладах, але яким не призначено наукові ступені, тобто це і доценти, аспіранти, викладачі. Також пані Наталя розповіла, чи є перспектива подібних відстрочок для представників інших професій. Станом на сьогодні це дуже складно сказати, адже стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка вирішує питання щодо відстрочки від призову на військову службу або звільнення з військової служби і тих осіб, які не підлягають мобілізації, інших професій, крім освітян, станом на сьогодні чинній редакції немає. Всі пункти, на підставі яких може бути відстрочка від військової служби або звільнення від мобілізації, вона стосується тільки сімейних відносин або стану здоров'я. Тобто, але є працівники, які, вірогідно, не поповнять список професій в новому доповненні. З точністю, на мою думку, це не буде стосуватися медиків. І це не буде стосуватися осіб, які займаються професійними радіотехніки, електрики, комп'ютерщики, тому що їхня галузь на даний момент є дуже необхідна нашим Збройним силам України. На сьогодні законопроект передбачає звільнення або відстрочку від військової служби для наукових, педагогічно-наукових та педагогічних працівників, що мають відповідні звання та ступені. Включення працівників інших сфер до доповнення статті 23 Закону України не передбачено на найближчий час, тож для них мобілізація проходитиме в звичайному режимі.